Вітаю! В ефірі програма «Реальний фронт» і з вами я, Тарас Березовець. Україна цього тижня продовжила нищити Чорноморський флот Російської Федерації. 5 березня морські безекіпажні дрони «Магура-5», які керувалися операторами славнозвісної групи 13 Головного управління розвідки Міністерства оборони, знищили черговий російський військовий корабель. Цього разу ним став патрульний корабель «Сергій Котов», який вже зазнавав руйнувань з боку Збройних сил України, але тоді йому вдалося втекти. Цей раз для російського судна виявився фатальним. ВДК «Саратов», це «Зоркунніков», «Новочеркаськ», «Оленогорський», крейсер «Москва», ракетний катер «Івановець». Це далеко не весь перелік нейтралізованих Україною російського флоту. А нещодавно у ніч з 4 на 5 березня 2024 року ранок не пережив патрульний корабель Чорноморського флоту РФ «Сергій Котов». Як відомо, бійці ГУР у співпраці з військово-морськими силами ЗСУ знищили Котова морськими дронами. ГУР повідомляє, що вогневе ураження Котова відбулося у територіальних водах України неподалік Керченської протоки. Вартість потопленого корабля становить близько 65 мільйонів доларів. Згодом головне управління розвідки оприлюднило реакцію окупантів. Докладуй. Восток. Ви хто? Ну і отвечайте. Докладують 578-й. Тільки командирським голосом, а не голосом заместителя, начальника расчета, оператора. Прийняли? Сокол. Тума. Доклады принял. Понятно, что уже все вы все это знаете, наше трагическое событие ночное. Соответственно, в 0.50 безэкипажными катерами в количестве 5 единиц был атакован малый патрульный корабль «Котов», который вместе с нами несет боевое дежурство по противовоздушной обороне, находится, соответственно, у меня на управлении. Был атакован 5 бэками. Не знаю, как там боролись они с ними, 40 минут. Потому что за 40 минут до этого была информация, что в районе Котов 5 бэков. Там и вертолет был, сам корабль, блядь, с вооружением там. АК-176-603. Патрульний корабель «Сергій Котов» був найновішим з уражених кораблів Чорноморського флоту РФ. Його включили до складу флоту лише влітку 2022 року. Про це зазначається у коментарі Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Це чергова визначна морська перемога України. Протягом 2024 року це вже третій уражений корабель російського флоту після ракетного крейсеру «Івановець» та десантного корабля «Цезарь Кунніков», підкреслили у Центрі стратегічних комунікацій. Речник ГУР Сергій Юсов зазначив, що на початку повномасштабного вторгнення Росія використовувала цю одиницю Чорноморського флоту для атак по острову Зміїний разом із крейсером «Москва». За попередніми даними, внаслідок атаки на патрульний корабель «Сергій Котов», що призвело до знищення судна, втрати серед екіпажу російських окупантів склали 7 безповоротних, 6 санітарних. Схоже, що врятованих і ошелешених моряків Сергія Котова через втрату судна матроситимуть російські спецслужби, додали в ГУР. За інформацією Генерального штабу ЗСУ, станом на 6 березня 2024 року, з початком повномасштабного вторгнення українські військові вивели з ладу 27 російських суден і підводний човен. За, знову ж таки, іронією долі, сам корабель «Сергій Котов» охороняв так званий Кримський міст, але в підсумку його ніхто не захистив в той момент, коли він найбільше потребував допомоги. Російські пропагандистські пабліки одразу розродилися низкою історичних заяв, в дусі «все пропало», мовляв, ми ж попереджали, але сталося саме так, як ми цього боялися. Сергій Котов пішов на дно Керченської протоки разом з усім екіпажем, але і тут пропагандисти не зрадили собі і затягнули стару волинку. Все хорошо, все в порядку, всі живі, всі члени екіпажу евакуйовані на берег. Ви знаєте, це як в старому радянському чи то анекдоті, чи вже в Бувальщині «Ленін жив, Ленін жив, Ленін буде жити». Ну, принаймні, виглядало все це доволі жалюгідно.
За даними іноземних дослідників, наразі Україна знищила вже понад третину кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації. А сам флот виведений давно із кримських портів далеко, далі до Анапи, Новоросійська, а також інших військових портів, де знаходяться російські військові кораблі. Це є одним з найбільших прикладів української перемоги там, де цього очікували найменше. Адже, як свого часу полюбляли жартувати російські пропагандисти, у України взагалі немає флота. І виявилось так, що країна, яка не має флоту, виявилася здатною знищити російську морську військову потугу. Крім того, повітряні сили України буквально за два тижні змогли приземлити 12 російських військових літаків. Всі вони були збиті в основному або на сході, або на півдні. Що є причиною такої фатальної невдачі для російських військових пілотів, гадають пропагандисти. Одні стверджують, що це американські системи «Петріот», які таємно підтягли ближче до лінії фронту. Хтось каже, що це нова тактика української авіації і аж до конспірологічної версії про те, що російських пілотів збивають американські винищувачі F-16. Зрештою, відповідь нам не настільки цікава, скільки важливий результат. Як люблять казати футбольні коментатори, рахунок на табло. І він явно не на користь російських окупантів. Що ж змушує російське військове командування так ризикувати життями своїх пілотів і наддорогих літаків? Це нова тактика застосування російської бойової авіації, як про це пише американське видання Washington Post. Воно пов'язане в першу чергу з тим, що російське військове командування буде і надалі змушене ризикувати дороговартісними літаками і пілотами, тому що без підтримки бойової авіації російським військам не вдається просуватися на ключових напрямках, в першу чергу на Авдіївському, Бахмутському, Куп'янському, а також Лиманському. Разом з тим, є всі ознаки підготовки противником нових наступальних дій, тим більше, що швидше за все цьому сприятиме відносно тепла та суха погода. 28 лютого в Тирасполі відбувся так званий з'їзд депутатів усіх рівнів самопроголошеної Придністровської Молдавської Республіки. На ньому багато говорилося про економічну блокаду з боку Молдови та навіть пролунали звинувачення Кишинева у геноциді. За підсумками сепаратистського збіговиська було ухвалено так звану резолюцію, в якій прозвучало звернення до Росії про захист. При цьому сепаратисти нагадали, що на підконтрольній їм території проживає понад 200 тисяч громадян Росії. Росія одразу ж відреагувала на заяву сепаратистів. У Придністрові постійний представник Росії при Організації з безпеки і співробітництва в Європі Олександр Лукашевич, коментуючи звернення так званого Придністров'я до РФ, заявив, що ситуація в Придністровському врегулюванні розвивається за негативним сценарієм. Примітно, що збори в Тирасполі відбулися за день до виступу президента РФ Владимира Путіна в російському парламенті, які були заплановані на 29 лютого. Раніше Інститут вивчення війни у США припустив, що Кремль здійснює інформаційну операцію проти Молдови на кшталт тих, які використовував перед вторгненням в Україну в 2014 і 2022 роках. На думку дослідників, Росія може намагатися встановити умови для виправдання можливої майбутньої ескалації проти Молдови. Своєю чергою, влада Молдови не бачить загрозу нової ескалації та дестабілізації регіону у зв'язку із зверненням до Росії. Про це заявив прес-секретар уряду Молдови Даніел Воде. За його словами, організований сепаратистами з'їзд депутатів є спробою істеризувати суспільство. Ми не бачимо небезпек дестабілізації, ми дуже уважно стежимо і повторюємо, що цей регіон теж хоче миру і безпеки, а те, що відбувається в Тирасполі, це пропагандистська подія, виверт, який не заслуговує на прямі трансляції іноземних журналістів або напружені заголовки в новинах бюлетенях, заявив речник уряду Молдови.
Західні воєнні оглядачі попереджають, що найближчі 3-4 місяці можуть виявитися критичними, особливо з огляду на дефіцит боєприпасів через відсутність ефективної військової допомоги з боку Сполучених Штатів Америки. У вівторок, 27 лютого, президент США Джо Байден зустрівся у Білому домі з лідерами Конгресу. За підсумками цієї зустрічі, спікер Палати представників Конгресу Майк Джонсон розповів журналістам, що першочерговим пріоритетом для нього є відкритий кордон із Мексикою. Коли я сьогодні зустрівся з лідерами Білого Дому та Конгресу, моєю метою було висловити те, що, як я вважаю, є очевидною істиною, що ми повинні в першу чергу подбати про потреби Америки, заявив політик. Щодо допомоги Україні, спікер Конгресу наголосив, що сказав Байдену про те, що палата активно вивчає всі можливі варіанти і візьметься за це питання своєчасно. Коментуючи заяви спікера Джонсона, радник президента США Джо Байдена з питань національної безпеки Джон Кірбі застеріг, що у разі затримки військової допомоги ще на місяць-два Україна продовжить втрачати позиції, а російські війська збільшать успіхи на полі бою. Давайте послухаємо. Питання в тому, коли ви говорите про своєчасну допомогу, що ви маєте на увазі? Я можу сказати, що для українських солдатів на передовій своєчасно означає зараз. Доки ви і я поверталися з вихідних, росіяни почали захоплювати нові міста та села в Україні. Не такі значні, як Авдіївка. Вони просуваються. Це не заморожений конфлікт. І тому ми закликаємо спікера Палати представників, коли він говорить про своєчасність, щоб він справді відповідав цьому. Тому що для українських солдатів правильний час саме зараз. Тож, чи вдасться нашим союзникам відновити своєчасну поставку необхідної Україні зброї? І головне, що робитиме Росія, поки наша країна чекає на військову допомогу від союзників? Поговоримо сьогодні. А зараз сюжет про те, хто і чому затримує американську допомогу Україні. 2024 рік для України розпочався без 100% впевненості у військовій підтримці основних союзників – Євросоюзу та США. Затримання безпекової допомоги та військової допомоги послабили здатність України протистояти російським атакам на енергетичну інфраструктуру, а перебіг війни може обернутися не на нашу користь, як вже трапилося із Авдіївкою, яку ми тимчасово втратили, зокрема через снарядний голод. Президент США Джо Байден ще восени минулого року запросив у Конгресу для України понад 61 мільярдів доларів, у тому числі 11,8 мільярдів прямої бюджетної підтримки, та переговори щодо цього досі тривають. Як повідомляла 3 березня телерадіокомпанія CNN, спікер Палати представників США Майк Джонсон провів низку приватних зустрічей із законодавцями щодо нового двопартійного пакету зовнішньої допомоги, включаючи Україні. Видання пише, що Джонсон зірвав запропонований Сенатом пакет допомоги Україні і заявив, що законодавцям спершу потрібно завершити закон про державне фінансування, а потім думати про зовнішню допомогу. Тож він очікує нові пропозиції від Палати представників. Як пише CNN, проходження законодавства через Палату залишається надзвичайно складним завданням, адже республіканці сильно розділилися щодо України. І колишній президент Дональд Трамп може фактично знищити цей рахунок одним дописом у соціальних мережах. Окрім того, для його ухвалення знадобилася б достатня підтримка демократів. Це важке завдання, враховуючи, що пакет включає нові прикордонні обмеження та допомогу Ізраїлю, що, ймовірно, спровокує повстання лівих. Процес обговорення та ухвалення державного фінансування можуть завершити до середини березня. Фінансування держустанов закінчується 22 березня. Після чого, як вважають прихильники плану серед республіканців, Джонсон дозволить винести законопроєкт про зовнішню допомогу на голосування. А тим часом українські волонтери шукають все необхідне для наших військових. Так, у Житомирі волонтери благодійного фонду «Штаб допомоги Житомира» лише за один благодійний концерт зібрали 500 000 гривень на підводний дрон «Марічка» від українських виробників компанії «АМО Україна», який здатний атакувати кораблі та морську інфраструктуру. Ми з «Марічкою» подружились, яка, слава Богу, нас приближає до перемоги. Всі ми ще про нього услышимо багато. Та потреби абсолютно різноманітні, і вони є постійно, кажуть волонтери. На сьогодні є нагальна потреба в тепловізійних засобах. Це потім дрони, автомобілі для евакуації, реанімобілі,
так само для евакуації та стабілізації поранених. Дрон – це, знову ж таки, це розходний матеріал. Якщо ми говоримо про розвідний дрон Mavic, так, то для того, щоб бачити хлопцям, ну, навіть йти там в штурм чи там оборонятися, їм потрібно бачити, що робиться в окрісності їхній, в окружності. Якщо ми говоримо про ударні дрони FPV, то ну, він одноразовий, він прилетів, пух і все. Більшість держав ЄС роблять недостатньо для підтримки України. Так вважають не лише українські посадовці, а й лідери європейських країн. Нині нам не вистачає усього – протиповітряної оборони, ракети, боєприпасів до них, артилерії та винищувачів. І найближчим часом ці потреби достатнім чином не зможуть закрити наші партнери, вважає голова правління Центру оборонних стратегій та 15-й міністр оборони України Андрій Загороднюк. У європейців є велика проблема з закупівлею та виготовленням боєприпасів. Вони не можуть вийти на ті обсяги, які вони планували. А якщо ми говоримо про американців, то там інша ситуація, тому що американці не можуть виділити кошти, як ми дуже добре знаємо з новин. Їм не вистачає, фактично їм не вистачає можливості, скажімо так, політично просунути це питання в своїх там в парламенті. У європейців інша проблема. В них не вистачає саме виробничих потужностей, і вони не можуть їх наростити достатньо швидко. На жаль, ми не отримаємо в найближчий період те, що нам обіцяли партнери, тому це чисто гіпотетичне питання. Але якщо в нас буде те, що нам потрібно, то ми зможемо нормально виконувати свої завдання бойові і планувати наші операційні плани, операційні задуми відповідно до того, як би ми хотіли це робити. Таким чином ми б могли посунути нашого ворога з нашої землі. Україна потрохи налагоджує власне виробництво, відкриває підприємства для вироблення власної військової техніки. Але попри це ми все одно залежимо від допомоги партнерів через ряд причин. Ми постійно будемо мати платформи, які ми не зможемо будувати, тому що, ну, наприклад, вигадувати зараз нові ракети «Патріот» або вигадувати нові F-16 – це не серйозно. Просто вони вже є, вони це десятки, там, тисяч, сотні тисяч людиногодин дуже кваліфікованих інженерів, яких у нас немає. І в цьому випадку ми просто маємо, ну, дуже чітко розуміти, що деякі платформи – це не те, що буде виробляти Україна, ну, в якомусь абсолютно осяжному там майбутньому. Ми маємо виготовляти те, де в нас є компетенції, там, де ми можемо побудувати компетенції, де пороги до входу низькі або відносно низькі. Можемо виготовляти свою бронетехніку, ми можемо виготовляти свої дрони, ми можемо виготовляти свої ракети, деякі напрями. І на цьому треба концентруватися, тому що нам, ну, будь-яке виробництво – це питання компетенції інженерного, технологічного, технічного персоналу. І таким чином ми маємо туди прикладати зусилля, там до нас ці компетенції або є, або ми їх можемо швидко наростити. Втім, і тут є добрі новини. Президент Чехії Петр Павел зміг таки знайти понад 800 тисяч наддефіцитних снарядів 155-го калібру і навіть знайшов країни, які готові оплатити ці поставки. Вже декілька урядів наших союзників, зокрема канадський уряд, уряд Нідерландів, а також інші погодилися оплатити ці поставки з Південної Кореї та Південної Африки. Тож, чи зустрінуть Збройні Сили України можливий наступ противника у повному озброєнні? Тут, по суті, відповідь знаходиться в руках наших ключових союзників – Сполучених Штатів. І від того, чи швидко і оперативно вдасться ухвалити черговий пакет військової допомоги Україні, насправді залежить результат цієї війни. Причому ця війна, як визнають самі американські політики і високопосадовці, так само матиме прямий вплив не тільки на Україну, але й на все НАТО. Дональд Трамп, який обіцяє закінчити війну в Україні одразу після свого повернення у Білий Дім, озвучив нову причину заборони своїм прихильникам у Конгресі голосувати за допомогу Україні. Про це він заявив на передвиборчому мітингу в суботу в штаті Південна Кароліна, повідомляє Bloomberg. За словами Трампа, він боїться, що США можуть втратити сотні мільярдів доларів, якщо Київ і Москва домовляться між собою. Тоді вони раптом більше не захочуть мати з нами справу, сказав екс-президент США.
При цьому Трамп назвав президента України Володимира Зеленського найвидатнішим продавцем в історії. Крім того, Дональд Трамп посилив свою критику НАТО щодо рівня допомоги Україні. Ми допомагаємо Україні на понад 100 мільярдів доларів більше, ніж НАТО. Вони наполягають на тому, щоб платити набагато менше, ніж ми. Неправильно. НАТО має платити на рівні із нами, і зараз вони зроблять це, якщо їх правильно попросити. Якщо ні, тоді Америка передусім, написав Трамп у соціальній мережі Truth Social. А в самому НАТО, до речі, теж не все гаразд. Нещодавній шпигунський скандал, який спалахнув через оприлюднення аудіозапису таємних розмов генералів німецького Люфтваффе, і які були, очевидно, записані російськими спецслужбами, так само вплинув на позицію офіційного німецького уряду. Що ж там сталося? Так звана мати російської пропаганди Маргарита Сіманьян оприлюднила аудіозапис. Тільки одну невелику частину, мало в кого є сумніви, що це лише початок оприлюднення подібних записів, і він може виявитися, на жаль, довгим серіалом. Оприлюднила аудіозапис розмови генералів німецького Бундесвера, в якому вони обговорюють можливість завдання ракетного удару німецькими крилатими ракетами «Таурус» по Кримському мосту. І сперечаються між собою, скільки ракет вистачить для його повного знищення – 10 або 20. Як виявилося, пізніше цю розмову російським спецслужбам вдалося записати через злам аккаунтів одного з учасників цієї розмови, який все час перебував у відрядженні в Сингапурі. Сама бесіда велася через незахищений месенджер WebEx, або інша версія, російським шпигунам вдалося встановити підслуховуючі пристрої в його готельному номері. Втім, це не так важливо, як суть цих розмов, які Міністерство оборони Німеччини вже визнало автентичними. Далі російська пропаганда почала накручувати цей скандал, а відомий російський пропагандист Дмитрій Кисельов в ефірі своїх підсумків прямо заявив, якщо раптом німецькі «Тауруси» будуть використані в Україні проти російських військ, Росія може завдати ракетних ударів по 4 німецьких мостах. Він навіть назвав ці мости, найвідоміших з яких є Рюгінський міст, а також міст Гогенцоллернів. Це не все. Речниця російського МЗС, прес-алкаше Марія Захарова, пішла ще далі, заявивши про те, що Німеччина неодмінно понесе відповідальність за ухвалення низки провокативних, як вона заявила, політичних рішень. І ба більше, Німеччину потрібно знову денацифікувати, заявила речниця російського МЗС. А колишній російський президент, нині заступник Ради безпеки Росії Дмитрій Медведєв, пішов ще далі, заявивши про те, що вся Україна насправді, на його думку, є територією Росії, а будь-хто, хто намагатиметься все втрутитися, як то німці, можуть отримати ремейк 45-го року. Знову ж таки, неприкриті погрози, до яких поставитися слід вкрай серйозно. Це означає лише одне. Москва не просто погрожує НАТО, не просто погрожує Заходу. Вона справді почала підготовку до чергової агресивної війни проти Заходу. І якщо Захід в особі тієї ж Німеччини зараз відступить і на тлі цього шпигунського скандалу взагалі згорне військову допомогу Україні, це буде звучати, по суті, як вирок. В першу чергу, вирок нездатності Заходу відповісти на виклики, на загрози. Загрози не просто гіпотетичної війни, а загрози прямого існування Заходу і його цивілізації. Тим часом Європа шукає свої шляхи усунення російської загрози. На міжнародній конференції в Єлісейському палаці, присвяченій допомозі Україні, президент Франції Еммануель Макрон заявив, що не виключає відправлення військ до України. Ці слова французького лідера спричинили справжній політичний землетрус у Франції та і за її межами. США, Велика Британія, Німеччина, Італія і навіть Польща оголосили, що не розглядають залучення своїх солдатів до військових дій в Україні.
Щодо потенційного повернення до влади у США Дональда Трампа та припинення американської воєнної допомоги Україні, Еммануель Макрон нагадав, що допомога Україні від ЄС складає лише 30% усієї підтримки з-за кордону. І ця цифра, на його думку, має зростати. Європа сама відповідає за своє майбутнє і не повинна покладатися на американських виборців, наголосив французький президент. Наші журналісти підготували сюжет щодо ініціатив французького президента. Давайте подивимося. Європа нарешті зрозуміла, що Росія не зупиниться на перемозі в Україні. Нині Україна бореться не тільки за свій суверенітет, але й захищає демократичні цінності усієї Європи. Тож, якщо дозволити Путіну перемогти у цій війні, то це дасть чіткий сигнал всьому світові, і всі його прихильники посилюватимуть свою діяльність проти західного світу. Тож нині не можна зупинятися, потрібно вчасно посилювати Україну, і це розуміють лідери європейських держав. Президент Франції Еммануель Макрон анонсував створення коаліції для надання Україні ракет та бомб середньої та великої дальності. Про це французький лідер оголосив після конференції європейських лідерів, присвяченої допомозі Україні, яка відбулася у Парижі в понеділок 26 лютого, повідомляє Le Figaro. Він закликав європейські країни виробляти більше боєприпасів для України і заявив, що Європа має бути готовою до можливого нападу Росії на країни НАТО. Було вирішено створити коаліцію для глибоких ударів і, відповідно, надання ракет і бомб середньої та великої дальності. Протягом наступних 10 днів ми маємо намір покласти всі ці зусилля на стіл переговорів, тому що ми звернулися до багатьох європейських і неєвропейських країн, які мають боєприпаси, наголосив Макрон. Лідер Франції також зазначив, що у майбутньому не можна виключати і відправлення західних військ в Україну. Сьогодні немає консенсусу щодо відправки офіційних і схвалених військ на місця. Але з точки зору динаміки нічого виключати не можна, сказав Макрон на прес-конференції. Згодом у МЗС Франції вказували, що йдеться не про участь у бойових діях, а про допомогу в розмінуванні, кіберзахисті, виробництві зброї. У країнах НАТО також почали коментувати ймовірність спрямування своїх військ в Україну. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що Словаччина не має наміру відправляти своїх військовослужбовців, проте може навчати їх на своїй території. Фіцо впевнений, що такий крок призвів би до ескалації війни із загарбницькою Росією. Нідерланди не відкидають відправлення своїх військ в Україну, але поки що це недоцільно. Про це заявив командувач військами Нідерландів Онно Ейхелшейм, слова якого наводить видання NL Times. Водночас командувач вважає, що є інші способи допомогти українцям, наприклад, надіслати більше зброї. Гадаю, ми маємо тримати всі варіанти відкритими, щоб подивитися, як найкраще підтримати Україну. Є інші варіанти, ніж вже думати про те, щоб ходили там солдати в натовській формі, додав Ейхелшейм. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг у відповідь заявив, що країни його альянсу надають безпрецедентну допомогу Україні, що вони робили з 2014 року, коли Росія вперше вдерлася на Кримський півострів і Східну Україну. Але немає жодних планів щодо розміщення військ НАТО на території України. Країни НАТО з самого початку попереджали, що альянс може опинитися у власній війні з Росією, якщо надійшле військових в Україну. Велика Британія, Іспанія, Німеччина, Угорщина, Швеція, Польща та Чехія після висловлювань Макрона дали зрозуміти, що поки не розглядають такий крок. Прем'єр-міністерка Естонії Кая Кала заявила, що західні лідери не повинні виключати можливість введення сухопутних військ в Україну. Про це вона сказала в подкасті «Powerplay» від «Політіко». Також вона зауважила, що лідери повинні обговорювати всі можливості за зачиненими дверима, в тому числі те, що ще можна зробити, щоб допомогти Україні. Я думаю, що це також сигнали, які ми посилаємо Росії, що ми не виключаємо різні варіанти. Тому що всі країни зрозуміли, що ми повинні зробити все, щоб Україна перемогла, а Росія програла цю війну, сказав Калас. Відповідні заяви прокоментував і президент України. Володимир Зеленський зазначив, що він вже мав попередню зустріч із Макроном, на якій обговорювалось багато ініціатив, як посилити Україну на полі бою. Проте важливо, що партнери виконували свої попередні домовленості про своєчасне постачання Україні озброєння. Нам потрібно вижити. А вижити для України – це означає мати дуже конкретні рішення. Це дуже важливо. Ось чому я не можу поділитися з вами, наприклад, інформацією про кількість артилерії. Кількість 155-мм боєприпасів – все те, де у нас є домовленості та контракти, по допомозі все повинно надходити вчасно.
Сам Владимир Путін, як відомо, в останні числа лютого місяця озвучив своє звернення офіційне до російських федеральних зборів, в яких так само повернувся до тематики ядерних погроз. До речі, це сталося вперше за тривалий час. Понад рік Путін не згадував ядерну зброю, а зараз знову повернувся до неї. І причина цього теж очевидна. Причина – це слова президента Франції Еммануеля Макрона про те, що західні військові контингенти можуть бути введені в Україну. Чому ж це так налякало російського диктатора? Адже це пряма перспектива зіткнення з воєнними країн НАТО на полі бою. Хоча про це наразі не йдеться. Що ж мав на увазі французький президент Еммануель Макрон, коли він озвучив цю ідею? Ну, звісно, що це не було його власним експромтом, адже, як виявилося пізніше, цю позицію він узгодив із своїм кабінетом міністрів. Новий енергійний та харизматичний прем'єр Габріель Аталь, якого вже називають новим Макроном, який претендує на те, щоб зайняти місце Макрона після того, як він завершить свою другу президентську каденцію, заявив, що ідея президента Франції повністю підтримана міністрами французького уряду. Франція, бачачи зараз брак лідерства з боку Сполучених Штатів, очевидно, намагається перехопити пальму першості і очолити провоєнний блок в складі НАТО, ті країни, які вже не просто декларували готовність протистояти російській агресії, але й почали здійснювати низку практичних кроків. В першу чергу, це країни Скандинавії, це Норвегія, Данія, Швеція, Фінляндія, а також Литва, Латвія, Естонія, Польща, уряд Нідерландів, Бельгії та Великої Британії. І от весь цей блок Франції дуже хотілося б взяти під свою оруду. Тож перспектива появи натівських контингентів, щоправда, не для того, аби брати участь у війні, а для того, щоб підготовувати, тренувати українські війська, для того, щоб охороняти інфраструктурні проекти і захищати військове виробництво в українських регіонах, ця перспектива виглядає доволі реальною. Причому вже до кінця нинішнього 2024 року. Цю програму для вас провів я, майор Збройних сил України Тарас Березовець. Дякую, слава Україні, переможемо!